24 країни світу, 30 національностей, різні релігії та культури разом у стінах міжнародної школи «Меридіан». Вже 10 років це місце є прикладом взаємоповаги та толерантності. Ці якості, які часом, на жаль, не властиві сучасним дорослим, тут прищеплюють змалку. У атмосфері дружби та взаємодопомоги у цій школі отримують високоякісну професійну підготовку до дорослого життя. Особливий цей навчальний заклад і тим, що тут поглиблено вивчається англійська мова. Є класи, де англійською викладаються усі предмети. Іноземну діти вивчають із задоволенням, адже серед такої різнобарності культур та мов серед учнів англійська вкрай необхідна для щоденного спілкування. Школа наша унікальна, особлива, особливо на тим, що в ній навчаються діти з різних країн. На сьогоднішній день в школі 24 країни, з яких навчаються діти. Це діти 30 національностей. В школі поглиблено вивчається англійська мова, і в школі є класи, де всі навчання ведуться англійською мовою. Діти іноземці, тому для дітей єдина мова спілкування залишається англійська мова. Але вони одночасно вивчають і українську мову, як державну, обов'язково. Вони знайомляться і з культурою, з мовою нашого народу. Говорити англійською у Меридіані діти починають вже з 3 років. Таке виховання та навчання розпочинається ще з наймолодших груп. Сюди батьки приводять діточок віком від 2 до 5 років. Дитячий садок теж інтернаціональний, тому і тут вихователі поступово переходять на англійську. Психологи вважають, що саме до 6 років дитина найкраще сприймає та запам'ятовує іноземні мови, адже у такому віці ще немає так званого мовного бар'єру. Малята сприймають та вбирають у себе інформацію як губка, більше на інтуїтивному рівні. Вони ловлять інтонацію, погляд, жести, а тому іноземна сприймається дитиною на рівні з рідною. Звичайно, що головним елементом навчання у садку залишається гра, адже вона – невід'ємна частина дитячого життя. В ігровій формі мовні навички набуваються вільно і легко, а у подальшому, при наявності практики, зберігаються на все життя. В этом есть определенная специфика работы, потому что деткам как раз и интересно, потому что они разных национальностей, и общаться очень интересно, поскольку детки с разных семей, разные культуры, разные традиции и так далее. Вот мы их, конечно, учим дружить между собой, уважать друг друга. Працюють як у школі, так і у садочку за 2 програмами. Перша – це державна, обов'язкова, яка передбачає ті напрямки та методики розвитку дитини, які доступні в усіх інших загальноосвітніх закладах. Ну а друга – унікальна – це авторська програма «Меридіану». Її започаткували ще у 2002-му, і щороку вона оновлюється та вдосконалюється. Эта программа наша авторская, она дополнительная. Полностью все занятия ведутся на английском языке по этой программе. Она включает в себя настолько широкий комплекс и видеоматериалов, и аудиоматериалов, и научного демонстрационного материала и так далее, которые мы собирали с многих-многих программ мира. И программы США, и Британии, и со всего мира мы брали разные программы, также сравнивали их с нашими программами, объединяли, делали, в общем-то, свою такую вот систему работы с детками. Особливість цієї програми у тому, що вона, так би мовити, тематична. Тобто, щотижня обирається певна тема і відповідно до неї будується уся робота з дітьми. Розробляються тематичні матеріали, арт-проекти тощо. Наприклад, тема «Дружба». Усі учбові дні з малям обговорюють, що це таке, яким має бути справжній друг. Проводять тематичні конкурси та змагання. Крім того, важливою також є виховна програма. Она включает в себя 7 больших тем в течение года. И по каждой теме идет определенная мотивация. Вот, детки также поощряются сертификатами, призами в окончании этой темы, да, как результат, как награждение. Вот. Это такие темы, как «Умеем поделиться», «Доброта», «Дружба». Працює дитячий садок з 9 ранку до 6 вечора. День у дітей різноманітний та збалансований. За цей час вони встигають повчитися, поспілкуватися, погратися, подихати свіжим повітрям, потанцювати, взяти участь у творчих заняттях. Мені подобається рисувати. А що ти рисуєш обіч? Тигра. Тому що вони полоски. Давайте рисовать. А что ты рисуешь? Еще лев. Почему? Чем он тебе нравится? Ну, потому что я им играю.
I like favorite car. I have very frontier. Мені там налазять то політовський автомобіль, там вертольот ще тут є в такой. Так с мигалкой на фавте. Мені ще налазить машина, которая там фавіофтами. Садик, это моє. Звичайно, на всі ці забави потрібно багато сил. Про енергетичний резерв малят в Меридіані думають кухари. У збалансованому чотириразовому харчуванні враховують необхідні білки та вуглеводи, мінерали та вітаміни. Меню складається та контролюється медиками та шеф-кухарем дитсадочку. Наступний крок – початкова школа. Сюди приходять діти п'ятирічки. Тут також навчаються англійською по двом програмам – державній та авторській. До початкової школи відносяться і перші класи. В этом году Министерство образования поднимало такой вопрос адаптации первоклассникам. Когда ребенок приходит в школу, там как бы взрослая школа, вот у нас детки тоже говорят, большая школа у нас со второго класса. А здесь они после подготовительной школы, после в своем здании практически остаются, почти в своих группах знакомых, со своими знакомыми учителями, тогда проще идет у них адаптация и проще переход идет. Поэтому мы вот так вот объединили все вместе. Навчання проходить у грайливій формі. Викладачі докладають усіх зусиль, щоб навчання було ще й цікавим дітям. Адже так воно стає ще продуктивнішим. Навчатися продовжують і самі вихователі та викладачі. За досвідом їздять до інших країн. Учителя у нас в основном из Украины, но есть учителя и из-за рубежа также. Для того, чтобы стать учителем у нас, нужно иметь обязательно педагогическое образование и, естественно, с английским языком, владеть английским. Но вначале нужно работать помощником воспитателя, если планирует человек работать воспитателем, или помощником учителя. Помощник практически не проводит занятия, может какие-то занятия проводить. Он присутствует с детками, он помогает на занятиях с детками. Вот. После того, как он проработал год или два, может быть три, и успешно себя зарекомендовал, то он становится учителем либо воспитателем. После початкової школи на дітей чекає найцікавіше – шкільні роки. У міжнародній школі «Меридіан» діти отримують якісну освіту із великим задоволенням. Це школа повного дня. Заняття розпочинається у зручний час – о 8:45. Є українські класи, а є такі, де навчання проходить лише англійською. Адже у старшій школі «Меридіан» ще більше дітей різних національностей. Окрім англійської, тут вивчають турецьку та німецьку. Якісному навчанню сприяє і сучасна матеріально-технічна база. Школа оснащена комп'ютерами із доступом до інтернету, також є мультимедіа, за допомогою чого викладачі можуть демонструвати навчальні матеріали. База школи надзвичайно сучасна, школа, звичайно, підключена до інтернету, є локальна мережа. Також в початковій школі в кожному класі є персональний комп'ютер учителя, який може використовувати під час уроків. Є клас інформатики, також три мультимедійні дошки, які використовуються на уроках природничо-математичного циклу. Для вчителів в учительській теж є персональні комп'ютери, де вони можуть підключені до інтернету, де вони можуть черпати будь-яку інформацію, яка потрібна їм для підготовки до уроків. Відпочити та підкріпитися школярі можуть під час великої перерви. Меню у школі так само, як і у дитячому садочку, різноманітне. Воно складається медиками Меридіану і затверджується санепідемстанцією. Харчування організоване таким чином, що діти мають сніданок, обід і полуденок. В Меридіані своя кухня і свої поставники продуктів. Крім того, для дітей, яким потрібне дієтичне харчування, передбачене окреме меню. Після такого заряду енергії у школі навіть можна пограти у настільний теніс, що розташований на першому поверсі. З другої половини дня розпочинається індивідуальна робота. Проходять консультації з викладачами, підготовка домашніх завдань та різні секції по інтересах. Наша школа – школа повного дня. І, звичайно, крім навчання, діти дуже полюбляють відвідувати хореографічні студії, театральні студії, спортивного напрямку студії. Багато грають в шахи. У нас в холі школи встановлений тенісний стіл, де учні під час перерви, особливо великої перерви, можуть пограти, позмагатися. Також ми проводимо такі турніри спільно з батьками, де визначаємо кращого тенісиста
серед батьків також. Меридіан – міжнародна школа. Отже, вона тісно співпрацює із Туреччиною, Німеччиною та країнами СНД. Діти та викладачі можуть виїжджати до шкіл побратимів у Стамбулі для обміну досвідом, організації спільних свят та спортивних ігор. До речі, учні Меридіану неодноразово здобували нагороди на різних змаганнях в Україні та за кордоном. Сама школа має почесне звання члена Європейської ради міжнародних шкіл. Ну, звичайно, це дуже престижно для нашої школи. Ми є асоційований член даних шкіл, і це дає можливість, по-перше, досвід дуже великий для вчителів, потім методиками, найсучаснішими методиками можна ознайомитися, і що дає можливість підвищити якість викладання англійської мови. Також можливість приймати участь у міжнародних олімпіадах та конкурсах. По закінченню школи учні мають не лише державний атестат, а й можливість отримати міжнародний сертифікат на знання англійської мови. Меридіан співпрацює з Британською радою, яка проводить відповідні іспити. Випускники мають високоякісну підготовку і усі можливості отримати сертифікат, що надає право вступати до іноземних вищих навчальних закладів. Та до якісної освіти і атестату у міжнародній школі Меридіан учні отримують неабияке доповнення – яскраві та насичені враженнями шкільні роки.